присвячений незвичайним воїнам. Це тваринам, які допомагають людям під час бойових дій, зокрема під час Другої світової війни. І ми запросили прикордонників зі своїми службовими собаками, які будуть показувати, як вони виконують свої обов'язки. У нас сьогодні 20 локацій і дуже багато дрібних майданчиків, які ми вже не рахували навіть. Ми не очікували, що стільки партнерів у нас з'явиться. Ми самі вигадали чимало майданчиків, намагалися охопити усі теми, які є в нашому музеї. Це і природа, і історія, і література, і етнографія, і різні гончарства, різні майстри були запрошені. Тому у нас дуже багато-багато тем, які навіть неможливо всі згадати, не знаю, чи встигнуть люди все побачити, що у нас тут задумано.